Пан Тиберій працює з кіньми все життя. Близько 20 років тому вирішив створити у Мукачеві реабілітаційний центр для дітей з органічними ураженнями нервової системи. Відтак почав шукати приміщення для розташування такого центру. Я шукав місце, де би приютити кількість коней. І тут ми з хазяєвами цієї бази дійшли до такого консенсусу, що якщо я би вклав би сюди гроші, вони би мені дали приміщення. Тоді, розповідає чоловік, спираючись на дружні стосунки, вони уклали усний договір. Аби робота стартувала, довелося вкласти 50 тисяч доларів. Пан Тиберій каже, облаштував майданчик, побудував стайні, організував водопостачання. Загалом зробив все необхідне для повноцінного функціонування ферми. Однак, додає, з часом ситуація докорінно змінилася. Вони знаходяться власниками, і вони дискутують зі мною, угрожають мені, що спалимо конюшню, конів виженемо. Конфлікт триває вже більше 2 років. Від погроз чоловіки вже давно перейшли до реальних дій, каже пан Тиберій. Зелена зона, що тут нам зараз її перепаскудили. Тут у нас була красива площадка, і коні тут у нас працювали. Ми взяли трактором, нам все позакривали. У нас був сад. Це колись я його ще й посадив, тут сад, собственноручно. Все відібрали, сказали, що у нас вже появилися покупці нові. Кажу, раз появилися покупці, переписуйте, розраховуйтеся з нами, кому ви довжні гроші. Та розраховуватися з ним ніхто не збирається, каже фермер. Натомість чоловіки зі свого боку тільки посилюють конфлікт. Після зруйнування ділянки для тренувань вони перейшли до нищення парканів на території центру. А днями навіть відключили електроенергію, що потягло за собою відсутність води на фермі. Хотіла би розголосу цієї справи, щоб органи зайнялися і дійшли до консенсусу, і довели цю справу, знайшли винних. Пан Тиберій додає, приміщення готове й покинути, але для цього необхідно облаштувати нове, адже коням потрібні належні умови для існування. Сподівається, конфлікт вдасться врегулювати мирно, в інакшому випадку звертатиметься до правоохоронних органів.